Пані Оля в свої 73 роки доглядає за донькою Валентиною, яка хворіє на цукровий діабет. Обидві отримують чорнобильські виплати. Я стою 10 часу вечора, колот інсулін. Говорю, то є, вона вже не говорить. Вже мені треба щось дати їй солодке, вона вже його не може ковтнути. Я тіраюсь, я не знаю, що мені робити. Валентина розповіла, що захворіла після аварії на Чорнобильській АЕС. Як я діабетик, по діабету зв'язок з Чорнобилем і по... Це вже нервність. У мене кома. Сахар дуже падає. Я потім перестаю повністю говорити, і якщо мама мене не врятує, то... Я не знаю, як. Я як взагалі задаю завжди питання, як мені жити. І за що жити. Із 36 тисяч населення Овруцької громади різні статуси, пов'язані із ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС та постраждалими, мають понад 19 тисяч людей, каже Іван Корот, Овруцький міський голова. Михайло у 1986 році брав участь у ліквідації аварії на станції та працював на усіх енергоблоках. В основному у нас було радіаційні відходи. Ми їх вивозили, грузили в машини. Навіть було вихід на кришу третього енергоблоку. В ті часи був наказ більше 1,2 рентгена не писати. І щоб отримати 1,2 рентгена, нам треба було працювати 16 секунд. Вам вдавалося це зробити? Нам удавалось, але це було не 16 секунд. Покуди вискочиш, покуди зайдеш, покуди скинеш, це більше хвилини. За 9 місяців 2023 року серед дорослого населення зареєстровано найбільше захворювань систем кровообігу, говорить Тетяна Колбовська, медична директорка Овруцького центру первинної медико-санітарної допомоги. Це 1442 особи, якщо взяти в показниках, це 3867,9 на 100 тисяч проживаючого населення. Але найбільший показник у нас іде хворобі органів дихання – 15 тисяч, показник 152,5. Ну, це пов'язано більше з ковідом і з гострими респіраторними захворюваннями. Основне все-таки захворювання, яке найбільше реєструється – це серцево-судинні захворювання. Що стосується онкологічних захворювань, на обліку у нас перебуває 1572 хворих. Михайло та Валентина отримують чорнобильську доплату до пенсії, яка призначається рішенням суду. Адвокат Юрій Рудзик каже, що суд ухвалює рішення про призначення цієї доплати в розмірі 2 мінімальних зарплат. Ми працюємо і по іншим областям. Зокрема, можу сказати, що найбільша кількість таких справ, окрім Житомирщини, це Рівненська область. І в Рівненській області суди ухвалюють рішення про призначення цієї надбавки в розмірі 2 мінімальних зарплат. Ну, в нас мова йде про сотні, можливо, 200 приблизно справ. А якщо говорити загалом по області, мова йде про десятки тисяч справ щороку. Справи ці слухаються без виклику сторін, тобто фактично подається позовна заява зі всіма підтверджуючими документами, суд відкриває провадження і зрештою там через певний час ухвалюється рішення суду. В проєкті бюджету на 2024 рік, який Верховна Рада у першому слуханні схвалила 19 жовтня, такі виплати пропонується обмежити в розмірі мінімальної заробітної плати 1600 гривень, як розрахункової величини при виплаті за рішенням суду. Про це Суспільному розповів Володимир Арешонков, народний депутат України. Це норма, яку уряд вніс для того, щоб певним чином, тільки так ми розуміємо, зекономити кошти, які сьогодні держава передбачає, згідно з діючим законодавством, на виплати соціальні для громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції. І склалась така юридична колізія, що коли громадяни звертаються до суду для того, щоб або їм поновили виплату цього грошового пенсійного забезпечення, або взагалі встановити таку, тому що держава цього не робила. І склалась така, ще раз підкреслю, парадоксальна ситуація, що одні суди приймали рішення і присуджували 2 прожиткових мінімуми як оплата, а інші 2 мінімальних заробітних плати. Це суттєва різниця, тобто одні чорнобильці отримували пенсійну цю доплату 13-14 тисяч, інші 5. А ті, хто взагалі не звертався до суду, взагалі її не отримували.
Тому законодавець, замість того, щоб врегульовувати це питання в законний спосіб через зміни в законах, вирішив дуже спрощено підійти до цього і запропонував взагалі на наступний рік призупинити таку дію. Таким чином, якщо ці доплати у 2024 році зменшать, то це вплине на соціальну ситуацію в громаді, каже Іван Коро. Обласний онкоцентр, який сьогодні приймає наших людей, надає відповідно медичні послуги. Люди в основному народовичі, Овруч, Словечно, Гладкович. Безпосередньо вони більше своїх тих доходів, які мають пенсійні доходи, вони їх тратять на ліки. Пенсії доньки вистачає на ліки та комунальні платежі, каже Ольга. Жінка купує для доньки ліки і сама вводить ін'єкції інсуліну. Як ви знаєте, повірте, як важко матір, колод дитя, то в ній вона отакі, щоб проколювати пальчика, спеціальне таке, а я його не вмію, як його зробити. Да проколюваю голкою шприца, пальчика їй, щоб помирати їй сахар. Це я нормально. Не плачу, це душа моя, вона вже не плаче, вона кричить. Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Олексій Черко, Суспільне, новини Житомирщина.